Так, найперв трохи душіч, потім два убіч і в кінці посікач. А що ви на мене так дивитесь? Поліція? Та все добре. Це слово дня, і ми будемо сьогодні говорити про кулінарію. Інколи польські слова непідготованих людей просто вганяють у шок. Ну, ми ж з вами вже люди бувалі і, наприклад, знаємо, що чашка – це зовсім навіть не горня. Так само і багато інших слів, які чомусь дуже часто пов'язані або з їжею, або з її приготуванням, або зі всім, що з цим пов'язане. Так, наприклад, слово «душіч». Ні, це не те, що ви подумали. Коли ви бачите в рецепті «душіч курчака», не переймайтеся. Його треба просто тушкувати. Відповідно, якщо в меню в ресторані написано «курчак душоний», все було не так трагічно. Він просто тушкований. Так само, якщо ви читаєте, що вам треба убіч два яйка на п'яне, спокійно, яйця треба просто збити, і алкоголь тут також ні до чого. Відповідно, якщо в рецепті написано «додач два убіти яйка», вам потрібен не молоток, а міксер. І взагалі, з кулінарними термінами польською мовою треба бути дуже обережним. Ось, наприклад, абсолютно невинне слово «готовач». Але «готовач» у польській мові вживається у досить вузькому значенні. Це або загальне готування їжі, наприклад, «Муша шибко біз додому і готовач обід, бо зараз нам гощі». Або «готовач» означає просто «варити». Відповідно, слово «готований» означає «варений». Наприклад, «Хто любі готовану цибулю?» «Бе, нік не любі готованої цибулі». І взагалі, слово «готовач» може вживатися виключно із їжею. Наприклад, ми не можемо готовач проєкт. Або уявіть собі, як для незвиклого польського вуха прозвучить така ситуація. Моя сусідка готує дітей до екзамінів. Я б викликала поліцію. Як сказати правильно? У цій ситуації потрібне слово «приготовивач». Моя сусідка приготовує дітей до екзаміну. І кожний її учень є швидше приготований. І на завершення повернемось до яєць. Отож, як можна їсти яйка? Яйка можна їсти як омлет, може бути яєчниця, можуть бути яйка смажоне або садзоне. Це та оката яєчня, яка підморгує вам цілим жовтком із пательні. А ще яйка можуть бути готоване на твердо, з твердим жовтком, або на м'янько, з рідким жовтком. Якщо наша рубрика сьогодні не нагнала на вас страху, то точно нагнала апетиту. Отож, смачного і до візення!